Виносять з помешкань друзки та затулюють вікна плівкою. Як ліквідовують наслідки вчорашнього ракетного удару в Хмельницькій тергромаді? Село без жодного жителя. Коли почав занепадати населений пункт, який досі значиться на мапі області? Вигнали з власного будинку. Як облаштувалися на Хмельниччині родина з Херсонщини, у будинку якої заселилися російські військові? Це будинки біля об'єкту, в який вчора влучило. Об'єкт енергетичний у місті Хмельницькому зазнав третьої атаки, найбільш потужної зі всіх. І, власне, враховуючи те, що вже мав серйозні пошкодження, потребує значного часу до того, щоб його знову заживити. Люди, техніка, все, що для того потрібне, все працює, але, на жаль, навіть та тривога, яка була вранці, також не дає можливості виконувати роботу, адже об'єкт наднебезпечний, і працювати на ньому під час тривоги суворо заборонено. На вулиці, розташованій найближче до об'єкту інфраструктури, куди вже втретє влучила російська ракета, пошкоджені усі будинки. Вибуховою хвилею вибило шибки. Також уже втретє. Мешканці виймають з вікон та балконів побите скло, відновлюють пошкоджені дахи. Ніхто з місцевих жителів спілкуватися з нами на камеру не захотів. Не на камеру розповідають, склять вікна за власний кошт. Одне вікно, кажуть, коштує понад 6 тисяч гривень. Господар одного будинку просить його не показувати і не називати. Розповідає, після першого прильоту в енергетичний об'єкт засклив заново всі вікна та лоджії, витратив 16 тисяч гривень. Після другої ударної хвилі щось склив, щось затуляв поліетиленовою плівкою, тепер робить все знову. Є програма уряду з відновлення цих будинків, які постраждали, додаток в дії. Люди реєструються, фотографуються, стають на чергу, і, власне, уряд буде його відшкодовувати. Власник будинку каже, ні до кого по допомогу не звертався, бо розуміє, в країні війна, і навіть коли компенсації передбачені, то не сьогодні-завтра. Господар іншого будинку не на камеру розповідає, втретє міняє скло в вікнах та міжкімнатних дверях та на урядову допомогу не розраховує. Василь Новачок стосовно відновлення електропостачання в місті каже. Спільно з енергетиками змогли заживити наші водонапірні станції, каналізаційно-насосні станції. Учора ввечері почали подавати воду, ну і на рану. Власне, вода була у всіх будинках міста Хмельницького. Тепло було десь, мабуть, у будинках 80%. І працюємо зараз над тим, щоб на вечір тепло подати у всі будинки, які мають централізоване опалення. Ситуація надзвичайно складна. «Укренерго» вводить черговість відключення. Графіки будуть жорсткими. І найближчий час люди не матимуть електроенергії на якійсь постійній основі. За його словами, енергетики працюють над тим, аби хоч у певний проміжок часу споживачі мали електроенергію. Те, що прилетіло на енергооб'єкт у місті Хмельницькому, це не є основною ключовою проблемою, що відбувається взагалі в енергомережі міста. Основна проблемна точка, що інші лінії, які дуже гарно пов'язані в Україні, також зазнали атаки. Із його слів, мешканцям приватного сектору слід подбати про резервне живлення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 16 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 82 710 російських військових. Противник втратив 2871 танк та 5797 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1860 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1525 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4360 одиниць, спеціальної техніки – 160 одиниць. За 266 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 474 крилатих ракет. Трубу, з якої виливається невідома речовина, виявили мешканці вулиці Вокзальної у Хмельницькому. Неприємний запах відчувався з початку літа, розповідає житель мікрорайону Гречани, що у Хмельницькому Віктор Галанзовський. Каже, влітку в обідному каналі сталася масова гибель риби. Підтравлюється той водойом, бо і запах, і все є. А обнаружив, що, півтори неділі назад обнаружив ту трубу. Діти, внуки рибу ловили, я тут рибу ловлю. Ловив. Водичка була чистенька, як
як сльоза. Обвідний канал викопали для збору дощових і талихвод, розповідає Віктор Галанзовський. Нас підтаплює. Навесні в нас завжди, якщо є трошки зима, є сніг, вода в нас стоїть, ось сюди вода доходить, топить, і на городах вода стоїть. І Чекман вирив нам водозабор. Поставили насос, викачують в річку Плоску. Жителька вулиці Вокзальна, що в мікрорайоні Гречани, Юлія Буга, каже, що влітку водою з каналу підливали городину. Неприємного запаху не було. Літом ми підливаємо з цієї води там помідори на городах. Ще вона не було такого запаху. Сморід ми чули завжди, періодично, зранку, вечором, може бути на протязі дня. За словами місцевої жительки Ольги Белик, вода у краниці віддає неприємним запахом. Каже, вода в краниці на рівні вод обвідного каналу. Уровень у нас так само з канавою був, і вода завжди чистесенька була. А тепер не тут, води не нап'єшся, треба кип'ятити або, я не знаю, купляти і чутися, прямо чутися. І коли кипить, то осадок такий, що це невиносимо. Ірина Равська, з обійстя якої, за словами сусідів, виходить труба, свою провину у забрудненні каналу заперечує. Жінка каже, труба для підводу дощових вод. Це водосточна труба, яка йде з криші, абсолютно чиста. Це воду можна мити голову. Є відстойник, зроблено все грамотно, по правилам. І чиста вода виходить, щоб не було болота. З септиком водосточна труба не сполучається, говорить Ірина Равська. Ніякого відношення септик не має, була екологія, перевіряли. Речниця обласної екологічної інспекції Наталія Сулгуб каже, хімічні і біологічні споживання кисню в обідному каналі перевищують показники 1,7 і 2,4 рази відповідно. Інспекції було відібрано проби, було обстежено домогосподарство по вулиці Вокзальній, в результаті якого було встановлено стічну трубу, яка виходила саме в водний об'єкт, і з якої, ймовірно, було витікання каналізаційних стоків. За результатами проведених лабораторних досліджень встановлено перевищення речовин, які характерні для наявності в каналізаційних саме стоках. Труба прокладена без жодних погоджень, говорить начальник управління з питань екології і контролю за благоустрою міста Олександр Луков. Ми склали протокол, і він піде на адмінкомісію. Тобто власниця говорить, що це дощові води, але вона все одно не санкціонована, вона не погоджена з нашим департаментом. 152 стаття адмінкодексу «Порушення правил благоустрою» передбачає штраф в розмірі від 340 до 1360 гривень. Власниця зобов'яжуть демонтувати трубу, каже Олександр Луков. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Територія, де існувало в 20 столітті село Гамарня, долина річки Ушиця. Із найближчого Морозова через ліс туди веде крутий спуск. Дійти до Гамарні можна лише пішки. На дорозі повалене дерево, через яке доводиться перелазити, аби зайти на територію села. Дві розвалені будівлі ми знаходимо на початку дороги до колишнього населеного пункту. Більше будинків знайти не вдалося. Всередині 20 століття в Гамарні був колгосп. Про це розповідає жителька сусіднього Морозова Ніна на Коцемір, яка в 60-х роках працювала там в ланці. Сіяли ями, там колгосп був такий, що всі ямки засівав. Жінки ходили на жнива туди разом. Жінка згадує, до Гамарні і тоді ходили пішки, автобусного сполучення не було. Це навіть поштарка, вважайте, що від Морозова, це де Гамарня, і вона, бідна небожка, носила ту пошту так далеко. Теперішня староста Морозова Галина Кицюк з 1974 року також працювала в Гамарні у відділенні зв'язку. Згадує, на той період там був магазин, до школи діти ходили в морозів. Село почало розпадатися у 80-х роках, коли звідти стала виїжджати молодь. Або в сусідні села, або в місто. До початку 21-го століття там було три господарства. Десь 3 роки назад померла остання жінка, яка була прописана по Гамарні. Не проживала, але просто була прописана. По господарських книгах залишилося 13 домогосподарств, в яких ніхто не проживає. Лишилася територія, це яка колись оброблялася долиницею, все вона оброблялася колгоспом місцевим. А зараз, на даний момент, вони йдуть під розпаювання, але вони не розпайовані і не обробляються, хоча є вже напрацювання, що їх хочуть забрати в оренду. У всіх зареєстрованих господарств є спадкоємці, тому село не зникає з карти, каже староста. Спадкоємці мають право свої будинки оформити, право власності і розпорядитися ними так, як вони вважають за потрібне.
Аби дізнатися, скільки на Хмельниччині сіл, де ніхто не живе, ми надіслали запит до обласного управління статистики. В письмовій відповіді нам вказали, облік таких населених пунктів окремо не ведуть. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Рушили з одними документами, з чемоданчиком. Все, більш немає нічого у нас. Там заселились орки, живуть зараз. Оксана Швальова разом із донькою та сім'єю сестри переїхала з Херсонщини. Жінка розповідає, їхній дім на лівому березі Дніпра. Ця частина Херсонщини під окупацією, жінка каже, у будинки заселилися російські військові. Спочатку старшу сестру особисто з дому приїхали, сказали, час на виїзд вигнали. Потім вже з духом ми зібралися, чемоданчики зібрали і в червні місяці виїхали. Чоловіка вигнали з хати. Ні, це не місцеві там живуть, а живуть російські військові. Ірина Білоусова виїхала з окупації разом із сином раніше, ніж чоловік, в липні. До цього часу жінка каже, залишати дім не наважувалася. Думали, може все закінчиться, але... І бросили все, і огород, і господарство. Були козочки, були курочки, були свинки, собачки, котики, так оставили. Зараз родина живе в одному із старостатів Розсошанської громади разом з іншими людьми, які втікали від війни. Тут садили квіти, які вже зацвіли. Баба Рая нас купила, я посадила, щоб було красиво, щоб було гарненько, бо ми як вдома. Ірина та Оксана – сестри. Тут опинилися разом із батьками, які теж жили на Херсонщині, розповідає їхня мама Катерина Швальова. 19 лютого ми поїхали, взяли білети і поїхали на день народження. А то Вірпінь, до внучки на 2 годика. 23-го було день народження, а 24-го ми почули таку страшну звістку. І оце ми приймали, і батько приймали перші удари, перші свисти, перші ніч ми тікали. Сергій Швальов заготовляє дрова на зиму для родини. Опалює чоловік помешкання в соццентрі, де спинилася його родина, втікаючи від окупації. Свій приватний будинок був. Ну, зараз ми не знаємо, там путінці вселились, і що там буде, ми не знаємо. Держали, курочки були, козочка була, собачки, котики, ну що ще там. Раніше якісь поросятка держали, ну а що? Кинули все і поїхали. Донька Оксани Швальової навчається онлайн через війну. Українська мова, читання, інформатика, математика, дизайні технології, мистецтво. Оксана Швальова каже, втікала від війни заради дитини, але мріє повернутися в рідний дім. Жінка розповідає, сподівається, що росіяни залишать хоча б стіни від нього. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.